Доброго дня, з вами Техфармін. Сьогодні хочемо поділитися таким апгрейдом оприскувача, який може зробити кожен фермер. Зробили аналог 360 yield, V-drop, чи V-drop, drop, V-drop. Що він складається? Це дуже просто. Сантехнічна пластикова труба. Тут скільки в нас шматків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз коліно, два коліна, три коліна, чотири коліна і три трійника. Ну і заглушки. Форсунки стоять. Це чіпляється на оприскувач і в міжряддя вноситься до повітряної кореневої системи кукурудзи. Ефект дуже вражаючий, я той рік сам спостерігав, багато хто не вірив в такий ефект, але він крутий. Звичайно, якщо далі ще буде волога і погода буде сприяти усьому. Ми це все якби зробили креслення. Всі бажаючі, під відео буде прикріплена Google форма. І хто захоче, той пройде по Google формі, зареєструється, і ми надамо креслення. Якщо це буде фермер офіційно зареєстрований, ми безкоштовно надамо креслення. І він зможе собі зробити по бюджету, що в нас це виходило. Ну, Ігор, дай чек, будь ласка. Бюджет ось такий вийшов на один робочий орган. Зараз я вам покажу. Що? Кажи, Ігор, що тут? Тут у нас вийшло, ну, ми паяльник купували, правда, зразу для пластикових. Ну, і ось. Форсунок тут немає. Тут що тут? До цих пір. До цих пір. Так, оце до сюди, це те, що треба для того, щоб зробити одну ось таку без шлангів і без форсунок пластику. Як це все робилось? Робилось, зараз Ігор показує. Це дві зробить, да, це на дві купувалось. Робилось ось таким пристроєм. Так, на столі ми. Покажи, як паяється труба. Це спаяна труба. То будь-яку візьми дві труби. Ось. Таким чином. Нагрівається. Ну, звичайні сантехнічні пластикові труби. Але тим не менш. І все з'єднано. Для тих, хто переживав, що це там ми експериментатори чи ще щось, то рік уже була зроблена одна така відроб. Сезон відходила вона. Є на каналі у нас відео, там, де вона працює. Так що це все працююча схема. Просто ми цей рік вирішили, щоб ці всі знання з людьми поділитися. Для тих, хто бажає, для тих, хто думає, в чому наша вигода в тому, що ми можемо продавати деякі комплектуючі, включаючи шланги, форсунки і так далі. О, це наша вигода. Ну і ми надаємо технологію, яка замінює той самий yield drop, який коштує, ну, точно дорожче, ніж тут у Чекові це все діло. Це в рази дешевше, доступніше для, в принципі, для будь-якого фермера. Для будь-якого. Все, Google форма для заповнення буде знизу в описі відео. Заповнюйте, хто бажає, надамо креслення повністю. З розмірами, з усім, що і як складати. Показуй. Давай, кажи. До цих пір у нас система йде поток рідини по трубах. Далі це в нас
труби виконують суто монтажну функцію. Для того, щоб заглушити в цьому місці прохід рідини, розмічаємо сантиметр на місце пломби, наче як заглушки, і 14 мм на 20-ту трубу на осадку в середину муфти. Зараз покажу. Так, це протримавши, це експериментальне, це протримавши 30 секунд, піджимаємо, потихеньку вставляємо в паяльник, тримаємо, з іншого боку підставляємо щось металеве, щоб зусилля прикласти, і заплавлюємо до тих пір, поки в нас не сховається наша труба до мітки на внутрішній розмір. Оце так. Получаємо заглушку. Так. Ну, будуть нюанси якісь. Звертайтесь, ми допоможемо. Ми відкриті до всього. Все надаємо, все розказуємо, все пояснюємо. У нас з цим проблем немає, ми не жадні на твої знання і вважаємо, чим більше будуть людей знати, чим більша конкуренція буде, тим краще буде для всіх. Тоді буде розвиток. Все, всім гарних врожаїв і гарного дня.